Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як можна в Польщі купити дешеве авто. Тому далі дивимося у відео. Нещодавно, друзі, ми з дружиною придбали собі не нового старого Passata. Passat B5. Це машина, як ви знаєте, німецького виробництва. Ну і ми довірилися німцям і купили собі цього Passata. Купили ми його за 4900 злотих, їхали 200 км в одну сторону, 200 км в другу для того, щоб його придбати. Але чому ж саме його ми вирішили купити? А саме тому, друзі, що він є 4х4, тобто має повний привід. І трошки багато жере бензини, а саме 17 літрів на 100 кілометрів. Ну, близько 17, плюс-мінус. І, звичайно, він є в газі. Ви почули, ціна 4900. Якщо ви пошукаєте цього Passata, а саме B5 із розміром двигуна, а саме об'ємом двигуна 2,8, V6, ну, в принципі, я вам зараз і покажу. А десь тут воно відкривається. Так. Звичайно, цей Passat не в найкращому стані, як то кажуть, до поправок лакірничок, але я вам скажу так, що їде він непогано і взагалі швидкість набирає добре. Плюс зараз зима, ну і я думав, що буде сніг, але снігу наразі ніякого немає. Ну, але 4х4, як то кажуть, сталий напенд в Польщі, тобто 4х4 постійно є включене, що є, напевно, мінусом цієї машини, адже розхід палива є більший. Ну, в принципі, що тут казати? Не дизель і працює тихенько, рівно, немає жодних проблем. За 4900 ми його придбали. Купили, звичайно, нові колеса, тому що старі були вже на смітник, їх потрібно було викидати. Ну і до цього часу ми поки що задоволені. Ходіть, я вам покажу, що всередині, чому ж ми вибрали саме цю машину, як то кажуть. Салон повністю зі шкіри, як то кажуть. Нема нічого такого, щоби могло не сподобатися. Плюс коробка автомат, що є дуже комфортним для їзди по місту. А так як я живу в Жешові з дружиною, ну то для нас це є дуже комфортно. Зараз я вам покажу, як працює тут двигун. До речі, крісла із підігрівом. І так він працює. І це, друзі, 4900 злотих. Ці гроші можна заробити за півтора місяця, так? Так, тільки на паливо потрібно закидати багато. Знайшли ми машину, звичайно, що на Фейсбуку, на маркетплейсі. Що я вам також рекомендую робити, адже там виставляють найдешевші в Польщі машини. І свою машину потрібно чекати. Чому саме Volkswagen Passat? Ну, напевно, тому що тут дуже дешеві запчастини до автомобіля, плюс до того, їх не важко знайти. На будь-який злом, як то кажуть, поїхати в Польщі, і можна знайти до такої машини більше запчастин. Перед тим у нас був Гольф, і він був хетчбеку, і був двохдверний, як то кажуть, або трьохдверний, то до нього запчастини було трошки тяжче знайти, якщо, наприклад, стосувалося чогось з дверей. А тут, в принципі, все те саме, що у Passat B5. Це лімузина нашої мрії, як то кажуть, тому що я завжди хотів Passat B5. І це, якби, рахується більше як родинне авто, тому що він є дуже великий. Сюди вміщається конкретно багато речей, якщо ви, наприклад, плануєте поїхати до Польщі з України скупитися, або ж навпаки. І плюс в тому, що це 2,8, тобто мотор не буде ламатися так часто, ну, але це бензин, тому буде трошки брати масла. Але це нічого страшного, повірте. З таким мотором ця машина небагато ще бере, тому що є газ. Газ у нас зараз по 2 злотих, тому ми вибрали саме цей двигун. І це була так би знижка, бо ці машини взагалі 2,8 бензина, вони починаються від такої ціни, як, наприклад, 7 тисяч злотих. А нам вдалося купити його за 4900, хоча він був виставлений за 5,5. Тобто 600 злотих нам опустив власник попередній цього автомобіля. Ну і дружина теж задоволена, скажу, тому що автомат, працює він супер, 5 передач тут і переключається все супер. Також проблема була зі світлом, тому ми змушені були купити нові лампи і поставили ми нові бегушні, як то кажуть, в Польщі, і поставити їх, але світло тепер ксенони супер світять. В такому
В такому автомобілі є ксенони, друзі. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про цю машину, як вона їде, то прошу підтримати це відео лайком, і я вам розповім, як можна конкретніше знайти собі дешевий автомобіль в Польщі і який краще вибрати. Адже мої швагри, як то кажуть, ті, що ремонтують автомобілі, вони знаються на машинах і завжди рекомендують німецький концерн. А що ви порекомендуєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, за що я вам буду дуже вдячний, і мені буде цікаво почути вашу думку, який саме у вас автомобіль, і що б ви придбали для себе, якщо б хотіли б купити автомобіль в Польщі. Ну а наразі, друзі, у мене все. Побачимось!